Помірятися силами до столиці з'їхалося близько 200 сталевом'язих. Руслан Сідлецький виступав у двох категоріях. Як показав результат, рівних йому не було. Я участвував традиційно в двох номінаціях – мастера 40-49 років і відкрита категорія. В двох категоріях став першим і в абсолютному зачеті третє місце. Переможців визначали за сумою трьох вправ. За становою тягою 260 кілограм. Приседания также 260 кг и в жиме лежа я показал 145. По всем трем упражнениям я могу добавить, на чемпионате мира осенью я планирую показать результаты лучшие во всех упражнениях. Окрім міжнародних змагань з пауерліфтингу, на подільського силача чекають чемпіонати Європи та світу з бодібілдингу. Підготовка до них саме у розпалі. Бодібілдинг, підготовка потребує ежедневних, особливо фінальна підготовка, так як у нас там сушка, тренування ежедневні і спеціальна дієта. Ярослава Іщенко, Юрій Чорний. Для інформаційного випуску.